Питання каналізування у Хусті свого часу вирішували, однак тільки частково, оскільки це задоволення не з дешевих, а коштів бракувало. Досі на багатьох вулицях міста каналізаційна мережа або зношена, або ж взагалі відсутня. Останніми роками цю ситуацію намагаються змінити, замінивши або заново проклавши каналізаційні труби. Виготовлено проєктно-кошторисні документації, є вже ціла частина із них, які мають позитивний висновок комплексної державної експертизи, висновки екологічної інспекції і так далі. Наразі розглядається 5 проєктів, які вдалося знайти реалізацію за рахунок коштів міського бюджету і за рахунок коштів програми природоохоронних заходів через Міністерство екології. Тож у міській раді кажуть, нині мова про 5 проєктів, які готові реалізувати. На вулиці Тімірязєва проєктом передбачено будівництво каналізаційної мережі загальною протяжністю 653 метри на суму близько 2 мільйонів гривень, з яких більше мільйону – частка держави, решта – міста. Такі самі проєкти у співфінансуванні реалізують і на вулиці Гетьмана Пилипа Орлика, і на Київській, і на Вітровій, Короткій, Гайовій, що, до речі, об'єднані в один проєкт і на вулицях Суворова та Тичини, загальною протяжністю у кілька кілометрів. Загальна вартість даних проєктних робіт сягає порядку 11 мільйонів 889, із яких порядку 8 мільйонів 600 буде реалізовано за рахунок коштів Міністерства екології. На 3 об'єктах проводяться вже підготовчі роботи. Всі ці роботи мають завершити до кінця поточного року. Фінансування ж із державної казни очікується лише на осінь, зокрема у 2 перших її місяцях. Якщо проєктно-кошторисна документація по ряду об'єктів сягає порядку 1 900 000, то вже у ході тендерної процедури вдається трохи зменшити вартість договорів, і залишкова сума, яка вже буде визначена після держбюджету, це будуть кошти, визначені з місцевого бюджету. Стартували роботи з будівництва каналізації на Вітровій, яку приєднали до Львівської. Суміжні з Вітровою вулиці Коротка, Гайова та Київська. І як вже зазначалося, на них теж з'явиться нова каналізаційна мережа, якої досі тут не було. Наразі ж бачимо де-не-де на узбіччі каналізаційні канали. Десь вони прочищені, десь занедбані, а подекуди засипані. Однак здивувало інше. На розі вулиць Вітрова і Київська навіть утворилося велетенське болото. Місцеві кажуть, що всі каналізаційні стоки із Гайової, що теж межує з Вітровою і знаходиться дещо на підвищенні, стікають саме сюди. Каналізація у цьому мікрорайоні вкрай необхідна, з цим погоджуються і тутешні мешканці. Нам дуже потрібна каналізація, так як у нас дітки, по багато діток ходить 5-ту школу, вони добиралися, йшли пішком, нас все ж таки зараз вже роблять вулицю. Це перший крок, і наступні кроки – це реалізація ряду проєктів, по яких, скоріше всього, що ми будемо зупинятися вже в подальшому. Цього року нова каналізаційна мережа з'явиться на вулицях Тімірязєва, Пилипа Орлика, Київська, Вітрова Коротка, Гайова, Суворова, Тичини. Загальна вартість даних проєктних робіт сягає майже 12 мільйонів гривень.